Молодики курили в громадському автобусі та вчинили конфлікт. В Івано-Франківську правоохоронці затримали групу осіб, яким інкримінують злісне хуліганство. Поліцейські Івано-Франківського групи встановили учасників події. Опитали водія та свідків конфлікту. Вони розповіли, що троє молодиків, що їхали в автобусі номер 58, відчинили вікно і почали курити. На зауваження водія та інших пасажирів відреагували агресивно. А коли керманич попросив їх вийти з автобуса, почався конфлікт, в результаті якого потерпів 39-річний мешканець Івано-Франківська. Йому завдали декілька ударів обличчя та по тілу. Потерпілий направив до поліції відповідну заяву, у якій виклав суть конфлікту. Одного з фігурантів правоохоронці незабаром виявили за місцем проживання. Його доставили до Івано-Франківського районного управління поліції. Свою вину він визнав. На момент конфлікту 19-річний молодик був у нетверезому стані. Слідчі Івано-Франківського районного управління поліції розпочали кримінальне провадження за частиною 2 статті 296 «Хуліганство, вчинене групою осіб» Кримінального кодексу України. Санкція статті передбачає покарання від 5 років обмеження волі або ж до 4 років ув'язнення. Слідчі дії тривають. Михайло Березень, Ярослав Лелет. Новини на Вежі.